Чому в житті типові проблеми повторюються раз у раз? Я почну з короткої відповіді, друзі. Тому що вони вам вигідні. Ми ніколи не робимо того, що нам неважливо і невигідно. Є на це причина? Так. Ми цю причину не розуміємо? Так. І якщо вас не влаштовують результати, тобто те, що на поверхні, ви нічого не зможете змінити, доки не розберетеся з причиною. Якщо ми говоримо про нашу вигоду в певних подіях або результатах, то ймовірно, що це ж наше рішення. Ми їх приймали, тобто ми щось запускали, ми певні запускали стосунки, робочі взаємини, інші життєві справи. Якщо є прихована вигода, якої ми не усвідомлюємо, то вона знаходиться не в комусь і не в чомусь, а в нас, в нашому мисленні і в нашій голові. І доки ми з цією вигодою не розберемось, доки ми не зрозуміємо, чому нам це вигідно, чому ця проблема, яка здавалася б ось перед очима, приносить збитки, чому ми знову її повторюємо? Що за нею такого вигідного для нас стоїть? І як не дивно, із практики власної і різних кейсів можна помітити, що найчастіше такі причини лежать в нашому минулому досвіді. Так були в житті певні ситуації, де ми, приймаючи рішення з метою захистити себе від певної потенційної чи реальної небезпеки, вибирали, як себе поводити типово в цих потенційно однакових небезпечних подіях. І ці рішення були прийняті несвідомо. Що це за рішення? Чому ми їх приймали? Коли це відбулось? І що з цим зробити? Ми розберемо з вами на вебінарі «Життя на повторі». Запрошую вас, посилання під відео, реєструйтесь і зустрінемося на важливі події, які можуть розділити ваше життя на до та після. Побачимось!